Компанія Несподільський славиться не тільки багатьма своїми пам'ятниками архітектурами, але й мальовничими краєвидами, річкою Смотрич та каньйоном. Незважаючи на значну кількість екологічних акцій, котрі проводяться у нашому місті, багато проблемних місць залишається поза увагою. Тому питання чистоти нашого каньйону та річки Смотрич лягає на плечі місцевих жителів. Ми знаходимося на вулиці Карвасари, на перетині татарисок та руських фільварок. Основна проблема полягає в тому, що місцевим жителям немає куди вивезти сміття. Тому вони банально викидають все це сміття собі під ноги та у річку Смотрич. Було би добре, якби місцева влада забезпечила даний район урнами для сміття та регулярний його вивіз. А з боку місцевих жителів потрібно посприяти в установці даних урн. Адже виходить, якщо їх досі тут немає, їм подобається жити у цьому смітті. Природа – це легені землі, а наш каньйон – це неповторне природнє диво, яке потрібно берегти. Адже якщо ми не будемо його берегти, ми загубимо себе. Пам'ятайте, саме з наших нинішніх вчинків розпочинається наш крок у майбутнє. Задумайтесь.